Основні порушення правил дорожнього руху – це порушення вимог дорожніх знаків та розмітки проїзної частини. Це 8 тисяч таких порушень з початку року. Проїзд на заборонений сигнал світлофора, що одне з таких, да, самих серйозних порушень – 1500. Порушення правил обгону зустрічного роз'їзду – 1400. Ну і нетверезі водії за кермом – 1100. Найосновнішими порушеннями на сьогоднішній день являються це неналежний технічний стан транспортних засобів, це ПІСа. Три факти нами зафіксовано – невидача квитків та квитково-облікової документації – це 18 фактів, порушення режимів праці та відпочинку водіїв – 11 фактів, і порушення водіями схеми маршруту та розкладу руху – 8 фактів, і позагаражне зберігання транспортних засобів – 6 фактів.